У стінах обласної ради Дніпропетровської області 18-та сесія. На порядку денному 44 питання. Серед них – бюджет регіону на 2024 рік. Його ухвалили одноголосно. Він склав 8,6 мільярда гривень. Серед найбільш пріоритетних напрямків – підтримка критичної інфраструктури, фінансування охорони здоров'я та сил оборони, а ще – будівництво реабілітаційних центрів і соціальна допомога. За прийняття бюджету проголосували 93 депутати. Провели сесію обласної ради, на ній було розглянуто 44 питання. Головні питання – це бюджет 2024 року та затвердження регіональних програм для підтримки наших сил територіальної оборони, для підтримки наших медзакладів, для підтримки роботи критичної інфраструктури. Основне питання – це прийняття бюджету. Бюджет цьогорічний, він зацілений фактично на оборонну здатність нашого регіону. І впевнений в тому, що наступному році ми прийдемо до перемоги. Дякую вам, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! На порядок денний винесли питання утворення нового населеного пункту «Південне» Новоолександрівської громади загальною площею 32 гектари. Також проголосували за перейменування сіл 1 травня та Чкаловка, нові назви Богородівка та Чубарівка. Затвердили і ліміт на вирубку ялинок на Новий рік. Це регулює вже лісові господарства по кількості попиту серед населення. Тобто вони проаналізували минулий рік, позаминулий рік, і на базі цих показників визначили цю цифру. Це орієнтовна цифра, за потреби не більше 11 тисяч буде використано цих ялинок. Також відбулися зміни у депутатському корпусі. Два обласних обранців написали заяви на складання мандату. Таким чином їх у Раді залишилося 119. Данило Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».